calendar. Календар Адвенту. Янголик і ялинка. Читає Євгеній Бразель-Брушковський. Бачите цю невеличку, вкриту снігом хатку за селом, під лісом? Там живе вбога вдова з донечкою Орисею. Орися тепер гарна, здорова дівчинка, але ще недавно була хвора. Така хвора, що ніякі ліки їй не допомагали. Надійшло Різдво. «Здається, – прошептала Орися до зажуреної матусі, – що мені відразу полегшало б, якби я мала таку ялинку, як у Мельникової Мартусі. Звідки ж, доню, нам дістати таку ялинку? У нас нема ні таких прикрас, ні солодощів. Годі нам рівнятися з багатим мельником». І сталося так, що ці слова почув за вікном різдвяний янголик. Чимало цих янголиків літає перед Різдвом по світу. Господь посилає їх з раю на землю, щоб придивлялись, як живуть люди. «Треба допомогти бідній дівчинці», – подумав янголик і полинув просто до лісу. На галяві росли три молоді ялинки. Вони також знали, що надходить Різдво. Ялинки мріяли, як би то було чудово, коли б вони стояли в людських домах, обвішані прикрасами і пахучими медяничками. Тільки ж дві ялинки бажали попасти до багатих домів, де їх люди, напевно, гарно приберуть, а третя думала, що їй було б приємно розвеселити на Різдво хату вбогих людей. Янголик доторкнувся рожевим пальчиком галузки цієї третьої ялинки. «Такої, як ти, мені і треба. Я хочу подарувати тебе бідній хворій дівчинці». «Добре», – зраділа ялинка. «Тільки ж, чим мене приберуть убогі люди?» Янголик хвилинку помовчав. Мабуть, і він думав про це. Потім звів очі на небо і промовив: «Небо, небо, у тебе стільки чудових зірок, що й ліку їм нема, а я не маю чим прибрати Орисиної ялинки. Чи не могло б ти подарувати мені кілька зірок?» «Дуже радо», – відповіло небо. «Але я хотіла б побачити цю ялинку, як вона вже буде в хаті». Янголик прообіцяв, і небо сипнуло на ялинку пригорщу блискучих зірок. Вони замерехтіли на галузках так чудово, що цілий ліс аж зітхнув із дива. «Уже є зірки, а треба ще горішків», – сказав янголик і постукав пальчиком у стовбур старої липи. «Вивірочко, чи не могла б ти подарувати для хворої дівчинки жменьку горіхів на ялинку?» Вивірка виглянула з дупла. «Чому ж не подарувати? Подарую. Ось тобі, хлопчику, ціла торбинка». «Треба ще шоколядок і медяничків», – подумав янголик, сховав крила під кожушок, надів на голову шапчину і пішов у містечко до крамниці. «Дайте мені фунт шоколядок і 5 медових бубликів», – попросив він. «А маєш гроші?» – запитав крамар. «Грошей не маю, але я в мене щось вартісніше за гроші». І янголик показав крамареві маленьку блискучу зірку. Подарунок неба. «О, за такий гріш я можу тобі віддати всю свою крамницю!» – вигукнув зраділий крамар. Але янголик
узяв тільки кошик калачиків, медяників, пампушок і всяких солодощів. Янголик вернувся на галяву, покликав вивірок, і вони прибрали ялинку горіхами та медяничками. Потім вивірки попідгризали коріння ялинки так, що вона могла вже рухатися і ходити. Помаленьку, підтримуючи гіллячки, повели янголик і вивірки ялинку до орисиної хатки. Відчинилися двері, і в хату вступила ялинка. Вона сяла блискучими зірками і пахла медяниками, як ні одна ялинка в світі. «Мамо, ялинка!» – закричала на радушах Орися. «Ах, яка чудова! Такої ялинки нема навіть у мельника!» Орися схопилася з ліжка і підбігла до ялинки, і сталося чудо. Дівчинка нараз відчула себе зовсім здоровою, а коли мама за хвилину відчинила двері до сіней, побачила на порозі кошик повний ласощів і всякого святкового печива. Радости не було краю. Орися підійшла до вікна, бо їй дуже хотілося побачити, як виглядає різдвяна ніч. Вона відхилила завіску, і ясне світло з ялинки впало за вікно на сніг, і сповнилася янголикова обіцянка, яку він дав небу. Небо глянуло тисячами мерехтливих зірок у бідну хатинку, побачило ялинку, щасливе личко дівчинки і всміхнулося. Воно раділо, що своїми зірками потішило дівчинку в день Різдва. У хаті від цього усміху стало ще веселіше. Радів і янголик. Потішати людей, розганяти їх смутки – це й було його завдання. Він йшов стежиною, протоптаною в снігу, а за ним нісся радісний голосок Орисі, що співала під ялинкою «Бог предвічний народився». Опубліковано у журналі «Веселка», Нью-Джерсі, 1965 року, у номері першому.